Майже 14 мільйонів гривень. Саме на таку суму грошей ТОВСУМУ Теплоенерго пропонує провести оновлення на об'єктах теплоенергетики міста. Інвестиційну програму з врахованими зауваженнями профільної нацкомісії презентували профільним двом депутатським комісіям міськради. Інвестиційна програма була розроблена в першу чергу на заміну аварійних дільниць теплових мереж для стабільної теплопостачання міста Суми, а також на економію енергоносіїв в частині газу, електричної енергії. На ціну на газ ми повлияти не можемо. Все, що ми можемо, повлияти на кількість спожитого газу і електричної енергії. Оці заходи включені в інвестиційну програму. Суми Теплоенерго включило встановлення лічильників в центральних теплових пунктах для покупки холодної води і виготовлення гарячого водопостачання. На мій погляд, відвис програми, пояснював записки, відсутні обґрунтування технічне, економічне, виходячи із стану і обладнання основних фондів цілосимої комплексу. Коли ми розглядали відвис програми на 16 рік, ми чули, що програма за 15 рік не виконана. Якщо ж нарешті все ж таки прийняти, що економія якась відбувається, а в цій інвестиційній програмі заклалось приблизно, що економія буде складати 4,4 мільйона гривень, то ми не побачили, яким чином це вплине на кінцевого споживача, на мешканців міста Суми. Тобто ми не побачили, наскільки буде зменшений вже для людей тариф на тепло і на гарячу воду. По-друге, ми побачили, що на всі ці заходи щодо транспортування і виробництва теплової енергії закладено всього-навсього 13 мільйонів гривень. Ми вважаємо, що це дуже мало при тих обсягах, які сьогодні виробляє Суми Теплоенерго, в той час як на виробництво електричної енергії буде потрачено на інвестиційну програму 72 мільйони. Тобто ми вважаємо, що потрібно бути все навпаки. Нагадаю, інвестпрограму розроблено Суми Теплоенерго у Нацкомісії, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, повертали на доопрацювання у кінці минулого року. Наразі за її новий варіант мають проголосувати депутати міськради. Сьогодні без керівника Суми Теплоенерго на депутатській комісії рішення не приймали, бо теперішній директор Олександр Рибалко допрацював останній робочий день. Це моє рішення і воно погоджене з рішенням акціонерів, з рішенням міста. Це не пов'язано ні з якимись протиріччями, ні з особистою думкою, ні з, пов'язано з життєвими певними обставинами. У понеділок його місце займе Дмитро Васюнін, перший заступник, який до цього виконував обов'язки директора ТОВ «Євророконструкція», керував Дарницькою ТЕЦ. Наступного тижня Дмитро Васюнін ще раз захищатиме перед депутатською комісією озвучену інвестпрограму.